ефірі «На часі», якими подіями розпочався робочий тиждень. Дивіться далі. Як ліквідують наслідки вибуху у будинку на вулиці Франка та про стан постраждалих – далі. Боротьба за незалежність. Запоріжці відзначили 104-ту річницю бою під Крутами смолоскипною ходою. Наші у Франції. Запоріжці вже стартували у світових змаганнях ралі «Монте-Карло Класік». Потужний вибух у будинку на вулиці Франка забрав життя ще однієї жінки. У лікарні близько 3-ї години ночі померла 35-річна постраждала, яку після інциденту у тяжкому стані доправили до медзакладу. Вона отримала 80% опіків тіла. Особу постраждалою встановлено, нею виявилась мешканка будинку 73-го року народження. Нагадаємо, у п'ятницю 28 січня у будинку на вулиці Франка у квартирі на другому поверсі стався вибух. За попередніми даними, його спричинив побутовий газ. В результаті трагедії до приїзду лікарів померла 76-річна мешканка будинку. Також травм зазнала 55-річна жінка. Нині вона перебуває у лікарні. Її стан медики оцінюють як задовільний. Загрози життю немає. Комунальні служби та рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки вибуху. Роботи не зупиняли навіть вихідними. Фахівці відновили електропостачання у 5 квартирах першого під'їзду. Частина родин з першого під'їзду повернулись до своїх осель. Нагадаємо, раніше до власних домівок заселилися мешканці 3-го та 4-го під'їздів. Тут вже є вода, тепло і світло. Крім того, днями у будинку встановили маяки для спостереження за деформаціями будівельних конструкцій. Розпочались роботи з обстеження елементів конструкції дому та квартир. Вивчення тривають одночасно із проєктуванням капітального ремонту будинку. Наразі комунальниками виконано ряд заходів щодо розчистки прибудинкової території від будинкового мусору. Зашито віконні отвори та місце пошкодження від вибуху з цілею попередження попадання атмосферних опадів і подальшого руйнування будинку від цього. Подальші дії щодо ліквідації наслідків вибуху обговорили у міськраді під час комісії ЖКГ. Зазначили, найближчим часом на будинку відновлять покрівлю, яка частково зруйнувалась внаслідок вибуху. Кошти на ремонт мають виділити з міської скарбниці. Аби цей процес не затягувати, у профільному департаменті попрохали виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради, скликати позачергову сесію. Натомість Анатолій Куртєв подякував всім службам за оперативне реагування під час надзвичайної ситуації. Я хочу зазначити, що всі ми спрацювали як єдиний великий механізм, бо ми працювали в команді. Я хочу, щоб знали це і депутатський корпус, і мешканці нашого Запоріжжя. Все повинні знати, що дійсно дуже багато питань у нас є в комунальних підприємствах, да, і ми їх і соромимо, ми їх там і ругаємо. Але зараз я хочу сказати, що всі співпрацювали як єдиний механізм. За минулу добу на Запоріжжі позитивний тест на COVID-19 отримали майже 150 людей. Більшість з них в обласному центрі та Енергодарі. Водночас 35 пацієнтів одужали, 5 врятувати не вдалось. У регіонах та столиці за останні 24 години захворіли понад 22 тисячі українців. Разом з тим продовжується і кампанія з вакцинації. За минулу добу імунізували понад 20 тисяч людей, з них майже 900 запоріжці. У МОЗ прогнозують, що днями Україна вийде на пікові показники. Зразки захворюваності на COVID-19. Тож закликають дотримуватись карантинних норм, заздалегідь узгоджувати з сімейним лікарем години прийому, аби не чекати в черзі. У разі стрімкого погіршення самопочуття викликати швидку. Телефонувати на 103 варто за наявності наступних симптомів та станів, що виникають у пацієнта, хворого на COVID-19. А саме, це біль у грудній крильці, важкість дихання, задишка у стані спокою, ознаки дихальної недостатності, сатурація з рівнем кисню в крові менше ніж 92%. Для вимірювання сатурації в домашніх умовах можна використовувати відповідно пульсоксиметр. Порушення свідомості, інші ознаки, які загрожують життю та свідчать про критичний стан пацієнта. У Запоріжжі вшанували пам'ять героїв Крут смолоскипною ходою. Кілька сотень запоріжців пройшли проспектом Соборним від Маяковського до Майдану Героїв. Такі акції влаштовуються у місті, починаючи з 2014 року. Подробиці розповість Артур Туркін.
Націоналісти та патріотично налаштовані містяни збираються на площі Маяковського. Тут вони отримують та запалюють смолоскипи. Це історія, тому що сьогодні ми повинні бути всі єдині, всі українці, щоб весь світ бачив нашу єдність. Те, що ми згадуємо свою історію і те, що було 104 роки тому. Колона швидко формується. Учасники тримають в руках прапори України та бойових підрозділів. Смолоскипна хода вирушає із патріотичними лозунгами. Бій під Крутами стримав наступ більшовицького війська на Київ та дозволив українським загонам організовано відступити. Однак 27 студентів потрапили у полон і були розстріляні. Ми хочемо запалювати цю ідею, запалювати вогонь, який буде палати. Це найголовніше, що палатиме ідея в людях, пам'яті про тих героїв і про сучасних героїв, які зараз боронять нашу землю. Це той приклад, який треба пам'ятати, треба наслідувати, треба показувати підростаючому поколінню для розуміння, яким чином будується нація, яким чином будується держава, яким чином в майбутнє вона рухається і як крокує. На Майдані Героїв урочисто зачитують імена загиблих під Крутами студентів. Сьогодні навіть попри смерть вони в лавах свого загону. Олександр Купович. Строю. Володимир Шульгін. Строю. Микола Лізогуб. Строю. На завершення заходу на площі Героїв символічно запалали фаєри. Артур Туркін, Володимир Кіт, телеканал Z. Від 5 до 10 викликів на випадки домашнього насильства щодня отримують правоохоронці. Віднедавна, завдяки оновленому законодавству, поліція отримала право обмежити спілкування між кривдником і постраждалою особою до 10 діб. Аби запобігти частим випадкам домашнього насильства, патрульні організовують профільні заходи. Зокрема, в рамках міжнародного сезону ненасильства провели панельну дискусію, на захід запросили ліцеїстів. Молодь мала змогу, зокрема, зіграти у гру «Коло безпеки» та дізнатися, що таке насильство та які його види бувають. Також студенти отримали інформаційні листівки з контактами служб, куди можна звертатися, якщо ви стали жертвою домашнього насильства. Стосовно відеоматеріалів, які ми показуємо студентам. Для чого ми це робимо? Для того, щоб привернути увагу з нашого суспільства до проблеми домашнього насильства і насильства в сім'ї. Так, як раніше ця проблема замовчувалась в нашому суспільстві, то сьогодні ми хочемо виносити, так би мовити, таке сміття з дому, як то кажуть. Тому що коли мовчати, тоді ніхто тобі не допоможе. І з метою актуалізації саме цієї проблеми ми розповідаємо, що це є саме проблема. Ми розвіюємо міфи та стереотипи, такі як «б'є, значить, любить». Тобто ми розповідаємо, що «б'є, це, значить, не любить». Та й інші такі стереотипи. Домашнє насильство, що це, як всі вважають, що це приватна справа. Поліцейські можуть приїхати на виклик і там написати, щось довжні написати, що буде 10 днів не можна спілкуватись кривднику з жертвою. Надзвичайні події міста та області дивіться далі у дайджесті. На Верхній Хортиці у приватному будинку по провулку Гімалайському службовий пес правоохоронців знайшов 4 кілограми наркотичних речовин. Крім цього, під час обшуку у підозрюваного вилучили електронні ваги. Усе направили на експертизу. Чоловіка допитали, встановлюється коло осіб, причетних до незаконного виробництва, виготовлення та зберігання. У Шевченківському районі внаслідок аварії загинув один з водіїв. ДТП сталося на вулиці Сікорського. Кермувальник ЗАЗ «Део» під час повороту влетів у «Додж Дарт», який рухався прямо. Обидва легковики винесло на тротуарну зону. Водій ЗАЗа помер у кареті швидкої. Усі обставини аварії з'ясовують слідчі. У промзоні Хортицького району по вулиці Випробувачів поліція виявила нелегальну наливайку. Під час обшуків було вилучено майже 50 тетрапаків з горілкою невідомого походження по 10 літрів кожен. На розповсюджувачів контрафакту склали адмінпротокол. Ліквідація наслідків вибуху у будинку по вулиці Франка та хід кампанії з вакцинації. Про це йшла мова на початку нашого випуску. Інші події цього дня дивіться за мить. Наші у Франції. Запоріжці вже стартували у світових змаганнях ралі Монте-Карло Класік. З якими проблемами стикаються вельтумівці під час вивезення сміття взимку та як їх вирішують?
Запорізький екіпаж прибув до Франції, де разом з іншими українськими командами візьме участь у світових змаганнях Монте-Карло Класік. Два автомобілі ЗАЗ приїхали до Валанси своїм ходом, подолавши понад 2000 кілометрів, всі інші на лафетах. Запоріжжя на перегонах представлятимуть Роман Щепков та Олексій Бурбак. Вони змагатимуться з авто у категорії 50-60 років випуску. Організатори допустили до змагань українські ретроавтомобілі з нагоди 60-ї річниці виробництва першого ЗАЗ-965. Стартують учасники у плюсовій температурній зоні, а потім проїжджатимуть через гори, де на дорогах на них чекають сніг і ожеледиться. Ралільна траса вважається справжнім випробуванням для багатьох ретроавтомобілів. Змагання Монте-Карло Класік починаються вже сьогодні. Круті спуски біля контейнерних майданчиків та вщент заставлені легковими автівками двори. З такою проблемою стикаються працівники Вельтум Запоріжжя під час роботи зимового сезону. Як вирішують ситуацію, дізнавалась Ірина Бондар. 5 років Микола Гончаренко працює шофером у компанії «Вельтум Запоріжжя». Говорить, робота не з легких. Найскладніше для кермувальника – під'їжджати до контейнерних майданчиків. Особливо складно працювати взимку. Гололед, снег утяжеляет работу не так, як під'їхати по сухому. Бували навіть випадки, коли через ожеледицю заносить сміттєвоз, а через заставлений автомобілями в'їзд працівники взагалі не можуть наблизитися до контейнера і забрати сміття. Тому доводиться чекати, поки прийде господар автівки, а вже потім розпочинати роботу. На підприємстві розповідають, намагаються вирішити проблему, але поки що безуспішно. Если автомобили припаркованы непосредственно возле самой контейнерной площадки, мы вызываем полицию, потому что это нарушение правил. Вот, то есть нельзя парковаться возле ближе 5 метров к контейнерной площадке. По поводу очистки снега и посыпки мы очень плотно работаем с районными администрациями. И когда водитель не может заехать в тот или иной двор, мы сообщаем районной администрации. Вот, и районная администрация организовывает уборку снега на этом заезде и посыпку. К сожалению, не всегда это получается очень быстро. Ще одна проблема – круті спуски до контейнерних майданчиків. Наприклад, як на Матросова, 25, де з'їжджати сміттєвозу необхідно максимально обережно. Матросова, 25 – не єдиний двір, де є такий спуск. У місті їх до десятка. Саме тому на підприємстві просять запоріжців не паркувати машини на в'їзді та біля контейнерів, аби не ускладнювати роботу працівникам Вельтуму. Ірина Бондар, Володимир Кіт, телеканал Z. Термінова заміна задля уникнення аварії. У 5-поверхівці по вулиці Південно-Українській, 17, під час огляду комунікації слюсарі керуючої компанії «Запоріжрамсервіс» виявили прокапування запірної арматури на трубопроводі опалення. Аби запобігти аварії, ремонтники призупинили подачу тепла на будинку та виконали заміну елеваторного вузла. Наразі роботи вже завершені, опалення в квартирах увімкнули, зазначають у «Запоріжрамсервісі». Для забезпечення безперебійної подачі опалення у період мінусових температур, щоб мешканці не мерзли, ми прийняли таке рішення – виконати роботи позапланово і негайно. На період виконання робіт призупинена подача теплоносія, але потім все буде відновлено. Небезпечна риболовля, крига якою вкривається водойми взимку, аж ніяк не лякає рибалок. Відчайдухи продовжують виходити на лід заради хорошого улову. Аби нагадати рибалкам про правила безпечного перебування на кризі, рятувальники влаштували акцію «Тебе чекають вдома». Подробиці у сюжеті Яни Потоцької. У вихідний день на Каховському водосховищі понад сотня рибалок. Прийшли сюди, аби провести дозвілля з користю та для душі. Поспілкуватись з рибалками приїхали і надзвичайники. Рятувальники нагадали екстремалам правила безпеки під час риболовлі на кризі. Люди запевнили, що дотримуються всіх необхідних норм і мають знаряддя, аби в разі чого дістати потерпілого з води. Рятувальники вручили рибалкам лист від вихованців НВК «Запорізька Січ». Їх діти написали на уроці безпеки, коли дізналися, як рибалки ризикують життям заради власного хобі. У листах школярі нагадали про небезпеку зимової риболовлі, а також запропонували альтернативу. До прикладу, придбати рибу в магазині. Рибалки запевнили, дуже тішаться хвилюванню дітей. Спокоїться діти, рибу можна купити в магазині, пишуть. Ну, на сусіди, ну це ж не там діє. Ми ж на рибалку ходимо не заради риби.
Нормально. Зараз льот нормальний, 10-12 сантиметрів льоду. Все хорошо. Окрім цього, рятувальники спільно із представниками Васильівської держрайадміністрації продемонстрували рибалкам, що відбувається з верхнім одягом людини, якщо та провалюється під лід. Окунули бушла до Каховського водосховища і побачили, що фактично сухий віз був близько 1,5 кілограми. Після того, як ми окунули у воду, вага даного бушлата збільшилась майже в 17 разів. І він склав вже 18,5 кілограмів. Також у пожежно-рятувальному загоні зазначили, через те, що водосховищем проходить русло річки Конки, лід часто вимиває, а ще крига від цього ламається. Тому рятувальники на березі Каховського водосховища встановили пост. Встановили пост, який буде спостерігати за рибалками, які вийшли несанкціоновано на кригу. У самий небезпечний період рятувальники цілодобово чергують на Каховському водосховищі. Крім того, на березі водосховища розмістили пересувний пункт обігріву в автомобілі ГАЗ-66. Яна Потоцька, телеканал ЗЕТ. Повернення у літо. У Запоріжжя Сіті Хаб відкрилась персональна виставка Наталії Карпінської «Флешбек». За допомогою живопису київська художниця пропонує зануритися в атмосферу вічного літа, сповнену легкості та безтурботності. На відкритій експозиції побував Артур Туркін. Серед представлених робіт переважають літні натюрморти та пляжні сцени. Ось це відпочинок у селі неподалік від Києва, де люди пірнають з каміння у крижану воду. А ця дівчина без обличчя з'явилася під час скетчів на пляжі в Азії. Наталія Карпінська зазвичай працює у сфері живопису та дизайну інтер'єрів. Найбільше її надихають мандрівки у далекі країни та архітектура. Власний стиль вважає модернізмом. Саме тому у творчості віддає перевагу простим формам. Мені здається, що я от уходжу навіть в якийсь наїв дитячий, і то навмисно, бо ось це дитяче сприйняття, до якого з віком йшли дуже багато мотивів відомих. Це те, що теж мені дуже подобається зараз, коли ми перевантажені зображеннями, в нас є дуже багато соцсітей, і хочеться повернутися до яких дуже простих у своїй формі зображень. Художниця вже встигла взяти участь у багатьох творчих проєктах, серед яких Modern Artist of Ukraine у Женеві та бірючий Contemporary Art Project. Цього разу до Запоріжжя вона привезла атмосферу занурення у літні дні, спогади про щасливі моменти та позитивні емоції. Я слежу за всіми виставками в виставочному центрі Запоріжжя і стараюсь посещати всі, особливо такі яркі. Успіли побачити всі роботи, все дуже яркі і запам'ятаючися. Це перша виставка цього року і почуття такі, знаєте, як перший раз, так? Ми відкриваємо сезон виставочний у нас у нашому хабі. Всі роботи до вподоби, всі вони свіжі, літні, яскраві і дарують таке, знаєте, літнє тепло. Долучитися до літнього флешбеку можна у туристичному інформаційному центрі до 10 лютого з дотриманням усіх карантинних норм. Артур Туркін, Володимир Кіт, телеканал ЗЕТ. Більше інформації знаходьте у нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі телеканалу ЗЕТ. Вітаю глядачів нашого телеканалу. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися про спортивне життя міста. У Тернополі фінішував чемпіонат України з боксу серед спортсменів до 22 років. Вдало виступила на цих змаганнях збірна Запорізької області. Одразу троє наших спортсменів дісталися фіналів. У вазі до 48 кілограмів підтвердила статус лідера вихованка Дмитра Оріхова Ольга Шалімова. Срібна призерка минулорічного чемпіонату Європи цього разу провела три поєдинки. На старті Ольга завдала поразки Анні Марії Тімань зі Львова.
Львова. У півфіналі розібралася з дніпрянкою Поліною Палвановою. І у фіналі завдала поразки представниці Київської області Іні Супруненко. Дві медалі везуть додому чоловіки. У вазі до 80 кілограмів представник дитячо-юнацької спортивної школи номер 6, вихованець Антона Жукова Ілля Котляров, у фіналі переграв киянина Микиту Хрипка. А у суперважкій категорії мелітополець Кирило Стоянчев завдав поразки івано-франківцю Василю Ткачуку. Це принесло збірній Запорізької області третє місце у загальному заліку. Друга команда запорізького «Металурга» готується до продовження аматорського чемпіонату України з футболу. У третьому турі зимової першості Запорізької області колектив під керівництвом В'ячеслава Тропіна зустрівся з «Новоавтотрансом» з Нововасилівки. Загалом це була рівна та важка для обох команд гра. «Металург» та «Автотранс» створили не так багато гольових моментів. У середині першого тайму вихід один на один не реалізував товстоног. У другому таймі моментів було ще менше. По черзі команди намагалися володіти ініціативою, але справжня загроза біля воріт з'являлася справді зрідка. Ближче до завершення гри, після сольного проходу, небезпечно пробивав Кензін. Ще один шанс мали полтавиці Пєшиков, які могли вирвати перемогу для «Металурга» на останніх хвилинах. Нічия 0-0. У Запоріжжі відбувся матч 8-го туру чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд вищої ліги. Наші гандболісти ДЮСШ імені Лагутіна приймали гостей із Хмельницька, команду ХНУ ДЮСШ номер 1. Тож, хто відчув смак перемоги, дізнавайтеся в сюжеті. Протистояння на гандбольному майданчику розпочалося зі створення гольових моментів. Динамічна гра перетворилася на справжнє поле бою. Перший гол був за хмельничанами. Вони вдало грали у захисті, що одразу дозволило їм вирватися вперед. Ближче до середини гри гандболісти ДЮСШ імені Лагутіна почали скорочувати відрив. 5-2. Під завісу першого тайму рахунок був рівним. 7-7. У нас акцент завжди є на захисті, тому що якщо команда гарно відзахищається, відповідно, на її можливість далі атакувати. Якщо ми не будемо захищатися, то і не буде чого і атакувати. На перших хвилинах другого тайму явної переваги однієї з команд не було. А от уже всередині ініціативою заволоділи гандболісти ХНУ ДЮСШ номер 1 – 15-12. Цей момент можна назвати переломним, адже після нього вихованцям Віктора Апанасенка ще не скоро вдасться закинути м'яч у ворота опонентів. Хоч фінальні хвилини і були вдалими для запорізьців, але перемога за гостями – 26-16. Во втором таймі почалося у нас гра не пішла. Вот. И потом поменяли, выпустили второй состав. Сегодня сильная сторона в защите, очень хорошо сыграли, особенно первый тайм. Нападение у нас не получалось сегодня. За словами вихованців Віктора Апанасенка, ця гра не була для них принциповою. Однак їхні суперники налаштовувались виключно на перемогу. Експериментували з молодими гравцями, давали можливість їм проявити себе на різних позиціях. Розпочався вдало. Перший тайм. Далі дещо ми пробували експериментувати, але експерименти, чесно кажучи, не вдались. Тому ми повернулись до своїх старих схем, і друга половина матчу у нас значно краще вдалась, і відповідно ми бачимо рахунок на табло. Після зіграного матчу гандболісти ДЮСШ імені Лагутіна посідають шосту сходинку турнірної таблиці. Команда ГНУ ДЮСШ номер 1 не змінює свою позицію та є лідером чемпіонату. Микита Карпій, Тетяна Пода, Артем Тімченко, телеканал Z. Це було останнє повідомлення випуску, а ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!